Вітаю вас на полиці Квартала. Сьогодні трохи поговоримо про марафон з фарбування, на якому ми збирали гроші на зимову форму для ЗСУ і трошки про те, як він проходив, що фарбувалось, і який у нас успіх. Для цього марафону я обрав Кілька мініатюрок, які мені здалось будуть досить тематичними. Однак, чесно вам скажу, що на початку я планував, що марафон буде проходити в форматі 7 днів і кожного дня щось буде. Але мені трохи не вистачило часу і ідей для того, щоб реалізувати всі ідеї. Для мініатюр для цього марафону, тому я зупинився на форматі мініатюрка на 2 дні і об'єднав їх всі в одну тематику. Першою групою мініатюр були козаки, яких я роздрукував з Highland Мініч. Я залишив посилання в описі. Єдине, що розкажу, вони не історичні. Е, після обговорення зі своїми знайомими, я дізнався про що шаровари були не наскільки широкими. І, вони, і, звісно, що в козаків не було таких дивних наручів. Е, більш історичних мініатюрок я, на жаль, не встиг до марафону знайти. Але я впевнений, що колись я виділю на цей час і пофарбую щось більш історичне, і виглядатиме воно більш історично, тому що, як на мене, вийшло воно досить так, шароварно, якщо можна так сказати, але я спробував це компенсувати прапором. Інформацію стосовно якого я шукав кілька днів. Um, це прапор, який використовувався в Чернігівських чи в Київських павках козацьких 17 століття. Ну і сподіваюся, що я ні в чому не помилився і відобразив його правильно. Um, Такі так козаки вийшли. Їх виклав на завтіжок, але він так і не вийшов зі мною на зв'язок, тому якщо ти назад дивишся це відео, то зайди в телеграм і зв'яжись зі мною, щоб їх отримати. І наступна група мініатюрок це була. Був набор, точніше, від Masterbox LTD біженці. Його я фарбував на другий день марафону, і фарбувати його було досить сумно. А, додати стосовно цієї роботи, мені не так багато чого, я не так часто працював з мініатюрами для англійських. Тому що на насправді вони відрізняються від тих, що ми звикли фарбувати для вареймів. Але у них є досить непогана серія мініатюр присвячених нашій з вами війні. І якщо комусь цікаво, то посилання конкретно на ці мініатюрки також замушувалося. Взагалі, для наступних двох мініатюр. Як я футбол, у мене не так багато футажів залишилось, тому просто розповім, як я дійшов до ідеї провести такий марафон і збір грошей. По-перше, це правильно, тому що ми не можемо стояти острові від того, що зараз відбувається в нашій країні. І ми повинні підтримувати ЗСУ всіма можливими нами способами. І нещодавно один мій а, знайомий сказав, що він планує проводити аукціон, вроші з якої підуть на підтримку ні нашої десантно-штурмової бригади, і я йому на цей аукціон пофарбував мініатюрку. Після цього я подумав, що а чому я нічого такого не проводив? Ну, у мене є можливість і час, і так я вирішив провести цей марафон. Протягом нього ми збирали гроші на зимовий форпун для фонду демократичної спири. І в результаті ми зібрали з вами разом 8500 гривень. Що? Досить непогано. І я хотів би вам всім подякувати за це, тому що без вас це не було б можливо. В подальшому я буду ще фарбувати мені тюрка на різні спори, можливо, проводити їх самоскійно, тому що війна триває, і ми з вами повинні об'єднатися і. Робити все для того, щоб наближати нашу перемогу. І пам'ятайте, терпіння та праця сам дають результат, хто вам ще про це не казав.